Напередодні ввечері рашисти завдали двох ударів по центру міста Покровськ. Інтервали між першою і другою ракетами кілька десятків хвилин. Пошкодили 9 та 5 поверхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. Під час повторного обстрілу загинув заступник керівника головного управління ДСНС у Донецькій області. Серед травмованих – поліцейські і рятувальники. На місці влучання ракет у житловий будинок, не чекаючи екстрених служб, почали працювати сусіди. Люди самотужки розгрібали завали, рятувальники та комунальники цілу ніч проводили рятувально-пошукову операцію, витягали людей з-під завалів. Триває рятувальна операція в Покровську, Донецької області. Після російських ракетних ударів – ракети «Іскандер» проти звичайних житлових будинків. Всі наші служби працюють на місці. На жаль, є жертви, є поранені, є загиблі. Ми співчуття рідним та близьким. На першому поверсі будинку, у який поцілила одна з російських ракет, був заклад, у якому часто бували волонтери та іноземні журналісти, які приїздили на фронт. Під вогнем окупанта вся лінія Східного фронту – Авдіївський, Мар'їнський, Лиманський та Бахмутський напрямки. Тут тривають запеклі бої. Це відео – робота ударних дронів 77-ї окремої аеромобільної бригади. Так бійці знищують розвідувальні станції противника в районі Бахмута. Добре, добре, добре. Яка вона гарна. Підрив, підрив. Вогняне «Хаймарс-шоу» на цьому ж напрямку фронту провели аеророзвідники 30-ї бригади. Один з бійців у ході аеророзвідки виявив мсту росіян і скоригував вогонь. Один точний постріл і позиція окупантів разом з боєприпасами знищена вщент. Поблизу Костянтинівки під час роботи мобільного блокпосту патрульні потрапили під ворожий обстріл. Ранений? Жгут. Ранение, ранение! Жгут, турнікет! Турнікет сюди! Не переживай, зараз поліцію довезем. Разом із поліцейськими на блокпосту перебував військовий, він теж був поранений. Правоохоронці надали захиснику першу допомогу та під вибухами евакуювали до лікарні. І один же ж не б'є, ти ж розумієш, зараз ще буде. Лапав! Давай, давай. Быстро в машину грузимся! Быстрее, быстрее! Таня, на эту сторону! Ничего, ничего! Поехали! Зажимай! Сань, не спеши! Придавлю рукой! Зажимай! На Сватівському напрямку ворог тиснув у районах Новоселівського, Лиману 1-го та 1-травневого. Тривали бої навколо Нової Горівки, Надії та в Серебрянському лісництві. На цих ділянках сили оборони завдали ураження силам противника. Наші сили готові до контрнаступу і в деяких місцях навіть просуваються, але ворог це бачить, дуже посилив обстріли зараз, особливо наших населених пунктів, ті, які знаходяться на лінії розмежування. Традиційно під невпинним обстрілом ворога Білогорівка та деокуповані села Сватівського та Кремінського районів. Тільки от за минулу добу 20 атак наземних відбулося і 11 авіаційних ударів відбулося, в тому числі і по нашим населеним пунктам. Дякувати Богові, що ми відбулись без людських жертв. На окупованих територіях Луганщини паспортизованим Росією українцям знову почали видавати повістки. У районі Кремінної у полон потрапили щойно мобілізовані мешканці окупованого ще у 2014 року Довжанського району. Я зі Свердловки, ну з Медвежанки ж села. Соровіньок? Ні, от. Рядочка Соровінька, Свердловка. Телефон, знайшли, ми знайшли. Пошли? Ну, когда наши текали, мы ж по ихним следам ползли. Куда ваши текали? Сюда, тут машина ждала. Нині в кремінських лісах тривають позиційні бої. Наші тримають позиції. З вірою Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.